Мистецтво – один із важливих факторів розвитку суспільства. Особливістю художників є своєрідне бачення світу. Ці люди вміють виражати свої думки, мрії, ідеї, різні історичні події та природні явища. Все-все, що оточує людину за допомогою фарби і полотна. Для того, щоб стати професійним художником, перш за все, треба мати талант. Або, як кажуть в народі, мати особливий дар від Бога. На Балтщині є обдаровані митці, роботи яких завжди вражають своєю чуттєвістю і глибиною. Талановиті митці вміють передавати приємний настрій, особливо навесні, коли природа ще тільки прокидається, а душа людини вже палко прагне яскравих кольорів та емоцій. Отримати позитивний заряд енергії цими похмурими березневими днями можна у справжній місцевій скарбниці мистецтва – у Балтському історичному музеї. Адже саме у цьому закладі відкрита березнева виставка картин місцевих художників, приурочена до Міжнародного жіночого дня. До експозиції увійшли прекрасні живописні полотна, що мають таємничий, особливий магнетизм, які виконали три місцевих художника – Алла Косогорова, Наталія Ткачук та Борис Кольцов. Про художні шедеври весняної виставки знімальній групі телеканалу «Балінформкомпанія» повідав директор Балтського історичного музею Петро Ткач. У нас вже традиція склалася. До весняного жіночого свята ми готуємо виставку. Ми запрошуємо на цю виставку різних художників, а в цьому році ми запросили наших місцевих художників. І у виставці прийняли участь один мужчина і дві жінки. Ми дуже раді, що ця виставка відкрилася. На відкритті було дуже багато наших земляків і навіть гостей нашого міста. І ми отримали дуже багато чудових відгуків. А картини представлені Ткачук Наталі Феофанівни. Це людина, яка почала писати картини 50 років. Будучи хворою, вона продовжує писати до сьогодні. І одна із картин була нам писана в переддень виставки. І коли ми виїхали, вона ще була сира, вона ще чіплялась фарба. Друга дуже велика кількість картин – це ще одної жінки, працівниці музею Косогорової Алли Глібовни. Ну і зрозуміло, мужики не могли бути в стороні, а тому Борис Анісимович Кольцов представив на цю виставку також. Що переважає на виставці? На виставці, як ви бачите, переважають квіти. Адже найкращий подарунок жінки – це кохання чоловіка і з коханням вручений букет квітів. Квіти різні. Тут ви побачите і маки, і первоцвіт, який тільки-тільки що розцвів на абрикосі. І тут ви побачите троянди. Тут ви побачите самі звичайні прості квіти. Ну і зрозуміло, що не може бути виставка і хто малює квіти без квітів, які являються символом нашої України. Це калина, яка зацвіла весною білим цвітом, а осінню вона подарує нам червоні кетяги, які ми зриваємо. Це великий лікарський засіб, який ми можемо також використовувати. Тобто можна зробити такий перехід, що і квітка, і жінка, і для добра, і для радості, і для відради. Ми вважаємо корифеєм художників самодіяльних в нашому місті – це Борис Анісимович Кольцова. Це людина, яка, завдячуючи жінці, завдячуючи своїй дружині, пише. Він пише різну тематику, але, мабуть, ось ця любов до своєї дружини,
і отримане відповідно з її сторони, надихає його на такі чудові картини. Подивіться, будь ласка, ось це саме звичайний символ нашої України. Це весняна зацвівша калина. А поруч знаходяться маки. Ми часто приїжджаємо по полях, бачимо пшениця, і рядом на жовтому фоні квітують маки. А поруч, подивіться, ірішки, який чудовий витвір цього художника. І ви бачите, що до кожної набору квітів, до кожного набору, він підбирає спеціальні вази. Це велике надбання. Ну, а без, як кажуть у нас в народі, це дійсності витвір. А от подивіться, ще астри. Це дійсності, я вважаю, що велике мистецтво і велика любов, з якою Борис Анісимович відноситься до своєї кожної роботи. Тому що незалежно від того, чи це церковна тематика, чи це історична тематика, чи це прості наші квіти, вони зроблені з такою великою, щирою душею. І знову чергова зустріч з Наталією Феофанівною. Вона відбулася, можливо, випадково. Дві картини вона вперше поставила нам. Питаю, а де? Є ще роботи? Так, є, там десь за скринею сховані. А ті люди розібрали, я роздарувала. І все ж таки ми домоглися того, що вона зробила персональну виставку. Ну, а до дня 8 березня зрозуміло, що вона підготовила підбірку своїх картин, які ми не так давно привезли з Ананівського музею. І серед них дуже прекрасна природа. Природа нашого і річки рідної, близької річки Південного Бугу. А рядом весняні квіти. Подивіться, будь ласка, на ці ріски, на цю косицю, як кажуть у народі. Вона вроді жива. Ось хочеться руками взяти. А поруч ще її роботи. І запахло весною, коли ми подивилися на абрикосовий цвіт. І запахло весною, коли подивилися на набір ось цих квітів. Але як символ пам'яті маки, цілий набір маків – це символ тієї крові українців, які гинули на українській землі, на інших землях, в різні роки воєнні. Мак є символ. І символ, який поширений по всій території України. Не випадково Наталя Феофанівна приділила увагу цій картині. Ну і зрозуміло, поруч знаходиться зона рекреації. Це картина намальована в затоки, а ця картина намальована у нас на річці Кодимі. Сонце заходить, а ще на пляжу відпочивають люди. А художниця побачила ось цей сплеск фарб, в яких переважають жовті полоси. Ці полоси свідчать, що завтра наступить новий день, і цей новий день принесе нам щастя, принесе нам радість. Говорячи про роботи Алли Глєбин, треба сказати, що вони також різноманітні. В них відбулася також персональна виставка в нашому музеї. А це добірка картин, які присвячені 8 березню жіноцтву, присвячені святу. Дивишся на картини дійсності, радієш, тому що перед тобою свято, велика кількість квітів. Тут ви побачите і троянди, тут ви побачите і тюльпани, які зацвили, і тут ви побачите інші. І я думаю, що лучше всього за це розкаже художниця. Алла Глібівна Косогорова працює в Балтському історичному музеї. І не дивлячись на її обдарованість і величезний безкрайній талант, виявилася скромною, неймовірно приємною жінкою, спілкування з якою довело, що наші рідні місцеві люди, жінки, такі особливі і насправді щирі і надзвичайні. Розкажіть, будь ласка, що сподвигло вас творити такі унікальні, замечательні шедеври? Тому що це говорить про те, що, безусловно, це божественний дар творити такі прекрасні картини. Ви знаєте, я взагалі-то вот ці ваші слова сприймаю, ну, сурово, як комплімент, як вот оцінку моєї роботи. І за це я дуже благодарна.
благодарна вам, спасибо огромное. Ну, что меня сподвигает? Ну, я не знаю, вы знаете, наверное, все-таки вот это какое-то вот такое вот движение, которое, я не знаю, энергетика, которая вот внутри сидит, и вот она всегда пытается вырваться. И я считаю, что вот картинами своими пытаюсь вот так вот выразить себя, выразить свое восприятие этого мира, выразить свое отношение. Вот есть определенные мои такие вот работы, где вот непосредственно действительно выражается то, как я отношусь к этой реальности, как я отношусь к этому миру. Вот. И вот таким вот образом я считаю, что это все это внутреннее. Вот оно находится где-то внутри. И вот потом наступает определенный момент, приходит какое-то вдохновение, и тебе хочется... Но вот хочется все это вылить наружу, показать людям, как предоставить суду людей вот именно то, что внутри тебя. Ну вот где-то вот таким вот образом, я думаю, вот так вот все это и происходит. Вы знаете, оторваться от бездонности ваших картин просто невозможно. Ты погружаешься и не хочешь уходить из этого каждого отдельного мира, который существует в каждой вашей картине. А когда вы начали рисовать и когда вы осознали себя вот художником, когда эта вся энергия начала прорываться наружу, чтобы рассказать нам о своем существовании? Вы знаете, по сути, ну, мне кажется, что я вот как родилась, была совершенно маленьким ребенком, в сад меня не водил никто, я воспитывалась дома, я воспитывалась с родителями в домашних этих условиях, но единственное, что можно вот так вот открыть, вот такую вот маленькую, может быть, многие об этом совершенно не знают, отец мой художник, и он был заслуженным художником РСФСР, но дело в том, что восприятие и именно вот его работ в детстве это было, ну, поскольку совершенно я не относилась серьезно к этому. И, может быть, даже сейчас я очень сожалею о том, что я не воспользовалась опытом своего отца, потому что, действительно, я рассталась с ним довольно-таки в раннем детстве. И вот об этом сейчас, конечно же, сожалею. Был бы отец рядом, возможно, мой уровень был бы намного выше, и, естественно, и взгляд был бы иначе. Я имею в виду совершенно на этот мир. Ну, вот таким вот образом получилось, что с детства буквально я вот начинала что-то рисовать, что-то вот лепить, в скульптурке. Вот, есть и такое вот творчество у меня немного, но больше, конечно, предпочтение я отдаю живописи, потому что живопись мне близка. Я когда сажусь, вот мольберт передо мной, кисти, краска, вот откуда-то изнутри вот это вот все вот возникает, вот хочется вот сразу, я даже еще не знаю, о чем я буду писать. Вот поверьте, это я искренне говорю, я не знаю, о чем я буду писать, даже определенной темы нет. Но вот внутри вот что-то вот такое вот, вот раз, оно хочет выйти. То ли это цветы, то ли это фрукты, то ли это овощи. Но чаще всего, вот сейчас, вот в данный момент, я не знаю, больше всего все-таки предпочтение отдаю портретам. У меня очень большая коллекция портретов. Именно болтян. Болтян людей, которых я уважаю, которых я люблю. И я полагаю, что вот эта выставка – это только преддверие того, что я выставлю летом или ближе к осени. Ну, я так думаю, что люди останутся довольны, что люди воспримут именно мой труд, мою работу, воспримут правильно, оценят. Ну, я думаю, и мое творчество будет развиваться дальше. Я буду работать и буду писать, писать, писать. Если только это нравится, если я доставляю действительно хоть какую-то маломальскую радость, хоть какой-то действительно душевный подъем людям, это вот меня поднимает на такую высоту. Я буду работать, работать и работать. Приходите на мои выставки. Я приглашаю всех. Здесь точно болтяне получат море позитива и замечательной положительной энергии, заряда которого хватит на всю весну, правда? Потому что невозможно не почувствовать эту тонкую, высокую энергию, которая здесь присутствует. Скажите, что пожелаете всем женщинам? Женщинам я хочу пожелать того, чего бы хотелось мне, поскольку я сама женщина. Вот именно женщина, я все это чувствую и все это понимаю. И, естественно, желаю женщинам прежде всего чего? Это умиротворение, гармонии, гармонии в семье, в отношениях, гармонии, допустим, в достижении целей своих, чтобы все у них получалось, что вот если, допустим, какая-то цель есть, упорно идти, а вот жизнь такова, что вот на пути обязательно какие-то препятствия, обязательно на пути где-то что-то, вот споткнулся, упал. Так вот, что я желаю. Даже если упали, встать и идти дальше. Желаю крепкого здоровья, желаю радости, действительно, получения радости от труда, от деточек своих, от внуков, у кого они есть, от окружения всего. И, естественно, что в коллективе, где они находятся, работают, что все их понимали и все шли навстречу. Женщины, я вам желаю
всяческого добра, счастья и благополучия. Только всего доброго. Искренне это желаю. Чтобы в семьях ваших было благополучие. Чтобы вы понимали, любили друг друга, шли навстречу друг другу. Я приглашаю вас посещать наш музей, наш выставочный зал, смотреть наши выставки. И обязательно приходите с семьей, с детками, со старшим поколением, с бабушками, с дедушками. Приходите к нам и смотрите обязательно передачи «Балтинформкомпании», поскольку это семейная компания, где вы можете почерпнуть все, все для своей семьи. И, естественно, все это обсуждать и получать от этого огромное удовольствие. Потому что здесь можно почерпнуть для себя очень много положительной, позитивной энергии и очень много довольно-таки полезной информации.